А всім привіт! Мене звати Катя, і ви на моєму вишивальному каналі Cross Stitch Magic. Сьогоднішнє відео буде про такого виробника, як Mill Hill. Я вирішила зробити такий мікс. Я вам покажу всі свої готові оформлені роботи від Mill Hill. Також я покажу вам один новенький фініш. І також покажу всі свої запаси наборів. Ви зараз їх бачите перед собою, але це не всі. Я думала, в мене їх, до речі, менше, але виявилось, що так забагацько, мабуть. Тому це лише ті, що я змогла запихати у ці коробочки, але їх буде трошки більше. Взагалі-то я дуже люблю Mill Hill, і в мене небагато, одразу скажу, в мене небагато вишитих робіт, тому що першу я вишила, мабуть, у 2020 році, або 19-му, я вже не пам'ятаю. Ну, то було перше таке знайомство. Я вам цю роботу, звісно, покажу, розповім про мої враження, тому що спочатку мені не дуже сподобався сам процес. От, ну, а потім були ще вишиті роботи, і, звісно, дуже багато цікавих дизайнів, які я ще планую вишити, і наборчики, звісно, купляю. Ну і взагалі, мені здається, Mill Hill – це такий виробник, на якого багато хто не звертає увагу, або вважає ці сюжети якісь дуже простими, або непривабливими, якщо дивитися на прев'ю, але достатньо вишити хоча б один, подивитися на яку красу все це придумано дизайном, як він придумав ці хрестики, бісер, і у вас просто на очах з'являється така неймовірна робота, хоча вона дуже просто вишивається, невелика, тобто навіть великий Mill Hill можна вишити, ну, мабуть, там тиждень або два тижні. Ну, а маленькі такі роботи, взагалі, їх можна вишити за вечір-два. От, тому я бачу, що все більше і більше дівчата, хто раніше не вишивав Mill Hill, починають його вишивати, починають звертати увагу. Є як багато цікавих новинок, так багато і старих наборів, але Mill Hill, що мені подобається у Mill Hill, те, що, в принципі, старі набори, які, наприклад, ви зараз не можете знайти, не проблема їх вишити, якби, підбором, тому що завжди у схемах є нитки DMC, а є номера бісеру, гудзики теж можна купити, ну, якщо один в один не знайдеш, можна якийсь інший придбати. От саме це новий сюжет, який я вишила, закінчила вчора, я вишила, в принципі, таким способом, підбором, тому що, ну, не бачу сенсу шукати ці старі набори, якщо вони десь на eBay там коштують дорого, то, ну, я їх не бачу смисла їх купляти. От, тому давайте, було дуже таке довге привітання щодо, ви будете зараз дивитися. Сподіваюся, що вам Mill Hill також подобається, і це відео вам буде цікаво. І, звісно, якщо б я вишивала набагато довше, то було б відео про тільки вишиті роботи. Але так як в мене їх небагато, сподіваюся, такий мікс з наборами буде теж цікавий для перегляду. Так що поїхали. І так, хочу я розпочати з цього старенького наборчику, який називається Broom Sale. Це Mill Hill з осінньої серії. В мене це лише схема. Мені одна добра людина віддала залишки. Ну, в залишках тут була схема і залишки DMC, але я для свого відшиву брала вже нитки своїх запасів, щоб вже не переживати, що там чогось не вистачить. Бісер я деякий докупила, деякий в мене був, деякий я просто замінила на те, що знайшла у себе серед свого бісеру Mill Hill. Ну, як ви бачите, основу я також взяла льон. Ну, і давайте швиденько покажу вам ще раз цей набір. Ось це номер. Я його взагалі-то ніде не бачила. Тільки цей раз побачила в інстаграму дівчини, написала їй щодо схеми, і вона сказала, що вона мені просто відправить. Ось, тому я дуже була рада, коли отримала. Все одразу підготувала, дозамовила бісер. Гудзик в мене був, але не такий. Ну, я думаю, це не трагічно, тому вийшла, як вийшлось. І ось так виглядає готова робота. Я, до речі, її хотіла вже її оформити, бо в мене була одна рамка, але щось мені не сподобалося, як та рамка під цю роботу підходить. Ну, якби я не купляла її цілеспрямовано під цей Mill Hill, але думала, що буде гарно. Але щось не дуже, тому, як ви бачите, зараз вона в мене просто ще навіть не обрізана
тканина. Це льон. Льон від Вітчелд, якщо. Ось його номер. Це Milk Chocolate. 28-й каун, дуже гарний льон, якщо брати його для замість основи на перфорованій бумазі. Мені подобається, до речі, я його побачила у Каті. Катерина Стіч, Катя, тобі привіт, якщо дивишся. Вона також цей колір якось показувала в своєму відео, і я собі одразу замовила такий шматочок, щоб мені був на якраз мілхіли, бо з цього, що я робила заміни, я і вишивала якось один сюжет на рівномірці, і вам його також покажу, але мені не сподобалось. Тому для себе я вирішила, це буде або льон, або оригінальна перфорована бумага, або ще я хочу спробувати Єву, але в мене нема такої тканини. Надо буде якось замовити. Але там такі великі відріси продаються, де я її знайшла на Etsy. Навіть не знаю. Ну, подивимося, бо на Єві теж гарно виглядає, хоча я не знаю, яка саме ця тканинка, ну, в житті. Так, давайте далі. Що тут? Як ви бачите, я взяла льон, тому що по сюжету тут багато не зашивається, і мені якось здалося, що на льні буде краще. Вся ця рамка, в принципі, вся ця робота вишивається полухрестом у повну пасму, шість ниточок, тільки хрестиком вишивається ось тут сама ця табличка, лице відьмочки і ось димоход. Це і все інше, це або полухрест, або бісер. Тобто це дуже швидко вишивається, реально це робота. Ну, я її вишивала під час роботи, тобто я не сиділа, не вишивала там весь вечір. Ну, я думаю, якщо от вишивати її просто як... Ну, взяти як основний процес, да, і по декілька годин ввечері приділяти, то її можна вишити, ну, там, за 2-3 вечори, це реально. Ось такий бісер. Бісер, до речі, майже весь бісер тут був по ключу, окрім цього такого, ну, він не золотий. Ось гарбуз їм вишивається також, ось ця частинка. Це в мене був якийсь дуже схожий, і я коли докупляла бісер, якого в мене не було, я одразу брала якби на два сюжети, бо ще один є такий старий дизайн, який я, ну, зараз я не буду його вишивати, але, мабуть, наступного вже Хеллоуіну, наступної осені, то я хочу так само вишити на такій тканині, і вони якби з однієї серії. І там майже весь бісер, він потрібен. Тому я коли дивилася, якщо тут було, наприклад, мало цього бісера, але на другому дизайні було багато, то я якраз і замовила, щоб потім вже нічого не вигадувати. Ось така робота. Бачите, він трошки, тому що це льон, і тут це все в 6 ниток, трошки покосило. Я її, коли прасувала, намагалась вирівняти, але, ну, мені здається, не... Дуже в мене вийшло, хоча якщо брати і натягнути, мабуть, на картонку, то це все можна виправити, і при оформленні це не буде ніяк ні на що впливати. Але все одно, я от думала, знаєте, коли вийшла, коли її прасувала, думаю, ну, мабуть, із-за того, що 6 ниток так все покосила, треба було брати перфорований папір. Але коли я її вже добре так попрасувала, вона висохла, я ще раз подивилася, знаєте, як вона виглядає, мені подобається от саме так. До речі, тут у відьми, бачите, її шапка і низ цього плаття, він вишивається таким матовим чорним бісером. Дуже гарно виглядає. Зірочки, тут також два бісера, один звичайний, один петіт маленький. Вишиваються різними жовтими нитками, але різниці немає, можна було вишивати однією тією самою. Десь, як ми здається, тут я наплутала, і я навпаки вишила, ну, не тими жовтими, як маленькі і великі, тобто я їх переплутала, але різниці взагалі нема, тому якщо брати просто одну жовту нитку, можна пришити і не паритись. Ось ці соняки мені дуже сподобались, дивіться, який цікавий бісер. А ось гудзик, він в мене інший, бачите, ну такого в мене не було, такий є на сайті 123, але його не було в наявності, може він вже і не продається. Але в мене такий був гудзик з приводом, я думаю, це взагалі ну, не принципово, тому що той привид
Я навіть, чесно кажучи, щодо цього, в принципі, якщо б він не був у наявності, я, мабуть, би його не замовляла, тому що, ну, оце якраз, ну, куди мені ці гудзики, правильно? Якщо він був, це якось, я купляла лот, там було багато крейніку, декілька таких гудзиків, і от оце я їх кудись, знаєте, намагаюсь пришити. І, до речі, до того парного сюжету, в мене теж є гудзик з цієї серії, він... Я маю на увазі не з цієї серії, а з цієї закупки, але він теж не такий, як в оригіналі, але, я думаю, це теж не принципово. Ось, тому в мене є така вишита робота, дуже мені подобається, вона така об'ємна, і оці всі об'ємні хрестики, до речі, от старі сюжети, вони були, мабуть, набагато простіші у виконанні, тому що вони вишивалися набагато швидше. Тому що якось новинки зараз, мені здається, Mill Hill все ж таки випускає з повною зашивкою, або, знаєте, максимально там зашивається, ніж от як у старих сюжетах. Але, звісно, я можу помилятися, бо там стільки цих старих дизайнів, і іноді дивишся десь фотку відшива чогось, когось, або просто фото, ну, там десь на Pinterest, і перший раз бачиш цей сюжет. Тому таке відчуття, що цих мелхілів випускалося просто якась нескінченна кількість дизайнів, але, мабуть, дуже в маленьких лімітованих серіях. От, тому що, от, ще раз давайте я вам покажу, треба мені пришвидшуватись, тому що хоч і небагато робіт, але все ж таки ж треба буде щось про кожну розповісти. Ну і тепер давайте перейдемо к готовим роботам, які я вишивала. З самого початку мого знайомства з Mill Hill, першою роботою, яку я взяла, це ось ця лаванда, не знаю, як називається цей сюжет. Це от саме був мій перший Mill Hill. Рамка, до речі, це від Юля Беслік, забавки на булавки в Інстаграм, я думаю, дівчата її знають, але це не для, ця рама не для цього сюжету. Це для іншого Mill Hill, який я вам потім покажу ще в якості набору. Чомусь я його досі не вишила, хоча, бачите, рамку я замовляла, ну, в мене таке буває, в мене є така дурна звичка, що я можу все купити, все підготувати, але чомусь не вишиваю. Тобто все є, і навіть рамка є, щоб оформити, але щось, ну, ладно. В принципі, ця рамка мені теж подобається під цей сюжет, тому що цей колір гарно підходить до чайника. Ну і що я хочу сказати. Бачите, тут я взяла все, як казали по, ну, задумці дизайнерів, цю бумагу. Зараз би я, звісно, на бумазі це 100% би не вишила. Мені не подобається, як воно виглядає. Я взяла на цей сюжет, мабуть, звичайний натуральний льон. Мені здається, от на ньому було б набагато краще. Ну, так є, як є. Також мені було спочатку дуже незручно вишивати на бумазі. Хрестики тут, до речі, дуже криві, тому що, ну, як, щоб у вас була акуратна вишивка на бумазі, треба робити так, щоб всі хрестики, ну, якби натяжка була рівномірна, не знаю, як пояснити, ну, в тому плані, щоб у вас кожен хрестик не було таких от перетяжок, де, наприклад, закінчується хрестик, і ви одразу робите інший, тобто цей хрестик виявляється кривий. А тут я до цього ще не одразу додумалася, тому спочатку, коли почала шивати, мені взагалі не сподобалось, мені здавалося, що в мене дуже крива якась робота, я її повишивала, потім забросила, потім повернулася, і от коли я вже якби другий етап вишивки, я, ну, до мене дійшло, що треба от трошки по-іншому вишивати, тоді ці хрестики більш охайні, і потім, звісно, коли я пришила бісер, то це був повний просто восторг, тому що подивіться, як багато бісеру, як гарно це все виглядає. Тому от коли в мене була вже готова робота, я навіть не думала тоді щодо основи, мені подобалось, в принципі, вже так, як є, але вже потім, коли, знаєте, ви багато вишиваєте або дивитесь на ці сюжети і звертаєте увагу, хто на якій основі вишиває, тоді, звісно, набагато легше для себе вже вирішити, ну, що вишивати на бумазі, що вишивати на тканині, тому що я не можу сказати, що, наприклад, весь Mill Hill я буду вишивати на тканині. Ні. Є сюжети, які я буду вишивати на бумазі, а є такі, які я б вишила на льні. Ось, так що це була моя перша робота. Це звичайний набір, він продається, його не проблема купити. Але реально він такий тут в мене кривий хрестик, і що,
Навіть мені його трошки соромно вам показувати. Ну, ладно, давайте далі. Наступна робота, і це вже був такий, знаєте, процес з величезним задоволенням. Це був ось такий будинок з привидами. Я його, бачите, теж вишила на перфорованій бумазі. Це один з таких наборів, який зараз можна спокійно купити. Взагалі для мене Мілхіл і осінні та хеллоуінські сюжети, мені здаються, самими найкращими, самими цікавими. Тому що як проработан дизайн, як тут йде мікс бісеру та ниточок, ну, на мій погляд, це реально ідеально. І от коли от така зашивка, як тут бачите, ну майже повністю, то я не бачу сенсу заміняти на тканину. Я такі от такого плану сюжету буду вишивати, як і задумано автором на бумазі. Їх дуже легко оформлювати, тобто ти просто цю штучку, бумагу вставляєш в рамку і все, не треба нічого натягувати. І як от воно виглядає у картині, мені теж дуже-дуже подобається. Рамка це не мілхіловська, це я купляла тут в місцевому магазині одному. Але вони ідеально підійшли під роботи Мілхіл, бо в мене ще один сюжет в такій рамці. Мені дуже подобається. Тут гудзик, до речі, мабуть, схожий на той, що я в самому першому сюжеті вам показувала. Дуже класно все. Тут у мене вже більш все охайніше вийшло, але теж я бачу, що місцями якось не дуже. Мабуть, тут було три нитки. А от надалі я так думаю, що буду вишивати у дві нитки, бо в три якось, хоча не знаю. Отут ця луна, вона світиться у темряві. Прикольний ефект. Та й взагалі, ці будиночки мені дуже подобаються. І зараз я покажу вам парний сюжет. Ну, не парний, а він у мене якби парний. Ось такі трикотритрус, чи якось так він називається. Дуже мені подобається, я його вишивала того року. Так само, бачите, тут повністю, ну, повна зашивка, тому що тут все повністю зашивається. Да, тут взагалі нема пустих місць, ну, тільки ці бокові. Тому я його доволі довго якось вишивала, і мені було складно тоді по бумазі його вишивати. Але сам сюжет, от сама картинка, мені, от ось це, мабуть, моя найулюбленіша на даний момент робота від Мілхіл. Я не знаю, вона мені так подобається, так гарна оця луна, наче світиться. Мій улюблений Хеллоуін, тут ще цей гудзик з котом. І ці осінні кольори, отак оці дві роботи у мене, в принципі, вони якби парні. І якщо були б такі рамочки ще, я б ще взяла, мені треба як мінімум дві, бо в мене ще є два таких сюжети, які, мені здається, гарно були, ну, разом з цими картинами, але це мені така вже рамка більше не попадалася. Ось так називається, до речі, ця багетна, але вони продають такі маленькі рамочки у магазині Монтані за Стічбаг. Тобто і залишки, мабуть, багетів, вони роблять якісь такі нестандартні і просто продають їх як рамки. І от мені тоді дуже сподобалося, бо ці рамки ідеальні під Мілхіл. І колір, мені здається, дуже класно підібраний. І ось це та сама робота, яку я вишивала не на льні, а на тканині на лінді, це, мабуть. І от мені не сподобалось. Мені здається, якась... Ну, спочатку мені все сподобалось, потім якось щось мені і не сподобалось. Я не знаю, у мене дуже такі, як це сказати, неоднозначні відчуття, тому що все ж таки лінда, вона така дуже плотна тканина. Я б зараз би вишила цей сюжет на льні, тобто, щоб вона була більш така воздушна. Ця рамка – це мілхілівська рамка, стандартна рамка. Теж вона в мене кочує з одного сюжету в інший. Ну, на даний момент ось ця картинка в ній живе. От, тому дуже мені було важко її натягнути, бо ця лінда, вона якась дуже тягнеться в усі сторони. Ну, я не знаю, напишіть, що ви думаєте. Я знаю, що багато хто, в принципі, вишиває на цій основі. Ну, не тільки Мілхіл, а взагалі багато сюжетів. Але мені щось вона взагалі не сподобалась. Мені набагато більше подобається льон. Тобто льон 28-го каунту я б краще брала, ніж оцю лінду.
такий літній сюжет. Тут теж все дуже просто, бачите, рамка яка. Ну, тут трошки було це з бісером дивитися, як правильно робити ці квіточки, а так все теж оцей півхрест у всю пасму, бісер, ну і хрестиків тут взагалі дуже, дуже небагато. Ну, в цілому, я не можу сказати, що мені вона не подобається і десь її там прячу. Ні, вона в мене висить, літом вона стоїть на моєму комоді, а взимку зазвичай висить у моїй кімнаті, тому що на комоді все таке новорічне. Тобто зараз вона просто у моїй кімнаті. Ну так, начебто непогано. Мені дуже подобаються гудзики. Це був, до речі, старий набір. Тут гудзики такі ще, знаєте, охайні. У мене іноді буває думка перевишити її на льні, але от щодо відживу два рази одного і того самого сюжету, це поки що не про мене. Так, і давайте ще я покажу маленькі роботи. У мене була вишита в цьому році ось така маленька коробочка. Це старі такі дизайни, тобто у наборі у вас йде коробка, ось ця бумага, папір цей, тобто ви все вишиваєте, а потім приклеюєте. У мене є така невеличка серія таких новорічних коробочок, і ось це була перша, я буду вишивати всі. Мені воно дуже подобається, виглядає дуже мило. Ось такий маленький сніговичок. Бачите, тут місяць. Оці подарунки так прикольно оце зроблено. Ну, класна така об'ємна робота. Не знаю, от вони такі прості, ці сюжети, але коли ти їх вишив, то просто задоволення потім нескінченне. Кожен раз на неї дивлюся. Ну, також в мене є серія маленьких сюжетів, буду показувати їх всі одразу. Це в мене все на осінню хеллоуінську тематику, це моя улюблена тематика у Mill Hill. Ну, також новорічна, але на новорічну я ще нічого не вийшла. Ось такий, це мій останній був, самий свіжий фініш з цих малих сюжетів, я його показувала у підсумках того місяця. Відьмочка. Подивіться лише. Такі теж можна вишивати. Є старі, багато старих таких дизайнів. В принципі, їх теж можна, якщо немає можливості вже знайти такий набір, то, в принципі, можна і підбором. Але мені дуже багато подобається таких малих сюжетів. До речі, осінні у мене всі вишиті, окрім одного. Вони якось в мене дуже гарно і швиденько вишились. Оце, до речі, був самий перший сюжет, який я вишивала від Mill Hill. Я маю на увазі маленький. Тобто я тоді вишила оці лавандові поля, а потім з малих купила оцей будиночок. Це все магнітики. Вони в мене висять на моїй кімнаті. Оце була новинка, не знаю, того року чи... Ну, ні, два роки тому, мабуть. Вона мені одразу так сподобалась. Такі кольори, наче просто справжня якась картина. І вишивала я її, почала вишивати, коли летіла додому в аеропорту. Почала, вдома завершила. І ось такий набор. Теж такий осінній. Прикольний. От, тобто це щодо малих моїх робіт. Вони всі реально вишиваються дуже-дуже швидко. Це, до речі, такі Mill Hill теж гарний варіант як для дороги, тому що це як... Так само, як дерев'яшка, знаєте, великі оці отвори, вишивати легко. Ну, якщо лише у вас не мільйон кольорів, якщо брати якісь такі не дуже складні, де небагато кольорів. Оце, до речі, я вишивала в машині повністю, ну, окрім бісеру. Ми їхали якось у відпустку, і ми їхали на машині, дорога була ровна, і взагалі не було нічого там, щоб вікно дивитися. Я отак потрошку, і буквально в мене за пару годин була вся вишита хрестикова частина. Тому це такі, знаєте, цукерочки. Ось, ну я сподіваюся, що моя колекція вишитих робіт буде, звісно, поповнюватися, бо в мене ще в планах вишивати багато таких різдвяних, навіть більше, ніж осінніх. Ну, тому що осінні в мене, бачите, всі вишиті. Ну і коробочки. Буде ще як мінімум дві, так точно. Ну, якщо знайду десь ще, то, звісно, буду вишивати, бо вони мені дуже-дуже подобаються. Ну і давайте тепер переходити до наборів.
Я думаю, для когось це, мабуть, буде навіть цікавіше, ніж готові роботи. Одразу скажу, у мене не якась там колекція раритетів. В мене є як старі набори, так і нові, тому що нові мені теж дуже подобаються. Давайте ми оцих всіх друзів залишимо десь для декору. Все ж таки у нас ще осінь. Звісно, ну і тут у нас все. І осінь, і Новий рік. Так, хай буде. Будуть прикрашати. Ну і давайте, мабуть, розпочнемо з малих наборів. Це, що я вам показала, але це не все. В мене просто всі не влізли в кадр. Бо на самому, отак, в мене їх у два рази більше. От, давайте почнемо з оцих, що в мене вже тут. Буду по порядку. Ось такий Winter Barn. Це, до речі, новинка цього року. Одразу я купила. Мені здається, це по... Є у Джемшора такий, така фігурка. Я бачила, десь продавався. Я одразу згадала цей... сюжет, я його обов'язково хочу вишити цього року. Ну, я буду швидко вам їх показувати, тому що, ну, я не хочу робити відео на 3 години. Потім ось це теж із нових гірлянда. Тут ось такий гарненький. Ну, ось це всі. Але мені от сподобалися з новинок лише ці два. Я ще думала над цим годинником, але поки що вирішила, що він мені не потрібен. Так, далі ось така варежка. Їх це ж ціла серія. У мене поки що лише отака ще є. Теж дуже подобається. Я обов'язково буду вишивати. Далі ось такий Санта Сек. Це мішок Санти. Він вишивається, бачите, окремо ці подарунки, а потім вони пришиваються. Дуже класний, обов'язково теж буду вишивати. Далі сніговички. У мене декілька наборів, але якось вони, мабуть, тут не по порядку. Тут от ось ця серія. У мене є 3, по-моєму, з цієї серії. Ну, поки що 3 мені достатньо. Мені дуже, до речі, подобається оця серія. Оце, знаєте, Санти, голова Санти. Там їх багато, ще Віка, тобі привіт, Вікторія Кростіч, у неї вони всі вишиті, і вона їх приносила на нашу зустріч. Дуже класні, просто неймовірні. Треба буде теж їх почати по одному замовляти. Ось така ялинка, Вікторія Антрі. Тут такий дивний цей гуцик, якийсь чебурашка. Бачите? Дивний. Є це ціла серія теж таких ялинок. Ну, у мене ось ця. В принципі, я дивилась на інші, мені якось ця більше за всіх сподобалась. Давайте далі. Так, тут вже пішли інші сніговички, ось такий. Мені подобається в цих сюжетах те, що тут ось частинки вишиваються окремо. Тобто, як от тут, да, вишита фігурка, а окремо вишиваються додаткові частини, і потім воно просто пришивається. То і так само ось тут. І останній сніговик з цієї серії, це мій найулюбленіший. Тут у нього і віночок вишивається, і оця шапка. От. У мене ще якийсь я хотіла замовити з ведмедиком, але якось я про нього забула. Ну, треба буде передивитися, як почну вишивати. Якщо мені цих трьох не вистачить, то ось такий. Оце, до речі, єдиний мій осінній. Я його хотіла, ну як, у мене в планах на цю осінь було вишити 2-3 дизайна маленьких. І от я вишила 2. Ось привид та оцей Fall in Love. Чи, я, ой, так, Fall in Love. І ось цей. Ну, я вже вишила 2, не хотілося більше вишивати їх, тому я не вишивала. Це дуже, думаю, популярний. Знаю цей бочонок з медом. Honey Pot. Дуже класний. Також не знаю, чого він досі в мене не вишитий. Дуже класний дизайн. Так, ось такий ведмедик. Тут у нас такий шармик перевернувся. Червоне таке це сертенько. Так, ну і це, дівчата, майже все. Ось такий, але це в мене, я не знаю, звідки він у мене. Тут лише схема та бісер. Я... Немає ні бумаги, немає ниток, але є оце серце. Це також, мабуть, я щось купляла, якийсь лот, і щось там, знаєте, частково було.
Я ще не вирішила, буду його вишивати чи просто кудись біси розберу та й все. Ось така маленька подушечка, це теж я купила в нашій канадській групі. Тут не було льону, його щось продавали там долар чи два, і мені так сподобався. Я повзяла якийсь такий, ну не білий, мабуть, льон, бо тут оці чотири трешерси. Дуже гарні кольори ніжні. Мабуть, трошки по-іншому оформила, але поки що лежить, мені здається, прев'ю тут, як завжди, взагалі не то. І останні дві маленькі подушечки, ось такі із серії Treasure Diamond, там їх декілька. Вони йдуть, ви бачите, на льні, бісер, ниточки. Тут так само, але тут оце, ну він такий сіро-блаквітний якийсь льон. Гарненькі. Теж це було, де щось купляла, якийсь лот. Оце мені здається, той частично, частково ця іграшка була десь серед цих подушок. Гарні кольори. Треба буде вишити. Ось, це щодо таких взагалі маленьких наборів, але як я вам казала, в мене ще є ці коробочки. У мене є ось така. Мері Хоу Хоу, тут Санта, ось так, бачите, виглядає цей набір, коробка, тут є трежерс, бісер і нитки, ну, як, в принципі, звичайний мелхіл, просто з коробкою і сама робота, звісно, маленька. І ось такий, тут, до речі, дуже гарний, бачите, гудзик, зараз воно не видно, ну, я не буду його відкривати, ось так, може, о. Дуже класний. От, хочеться мені, знаєте, всю цю серію можна буде прикрашати на Новий рік. Вони дуже класні. Ось. Це щодо таких зовсім маленьких наборів. І давайте тепер переходити до наборчиків побільше. Так, ну і давайте тепер будемо роздивлятися мої великі набори. Тут буде все, ну як воно в мене лежить, не якось організована по темам, а все підряд. Тому буду показувати, може, з однієї серії, але вони якось хаотично будуть у кадрі. Ну, я думаю, це не важливо. Ось такий сюжет. Лише подивіться на ці гудзики, старі набори, чим мені подобаються. Тим, що гудзики тут набагато кращої якості. Тут їх було, ось, мабуть, у самих-самих старих, аж цілих три. Ось такий сюжет. Дуже милий, я буду його вишивати не то, що один вечір, там взагалі не треба багато часу, але я його буду вишивати на льні. Також, мені здається, взагалі хочеться зробити таку, знаєте, як серію із старих вінтажних оцих мілхілів, і може якось навіть оформити одну картину, ну, я ще поки не вирішила. Ось цей, мені дуже подобається той шоп. Тут також у нас декілька оці два гудзика. Ці солдатики мені подобаються більш за все. Дуже класний, також бачу його лише на льні. Ще один старенький. Ось такий. Хоча, я не знаю, може він і продається, але у мене він, бачите, відкритий. Це я один з перших купила у канадській вишивальній групі. Таке відчуття, що тут нема бісеру. А ні, є. Так, також мені він, я його бачу лише на льні, на бумазі щось мені якось не дуже. Хоча, оце зверніть увагу, що на мілхілах, якщо ви якось ну, дивитесь на ці прев'ю і якось робите висновки, то прев'ю це взагалі ні про що не каже. Я зазвичай, якщо мені подобається якийсь набір, я намагаюся в інстаграмі знайти його відшив і подивитися вже на відшиви, бо це взагалі щось... Ну, зовсім не схоже на ці прев'ю. Тому, якщо прев'ю таке, начебто, не веселе, воно насправді може бути дуже яскрава і гарна робота. Ну, а коли ти вже декілька мілхілів сам вишив, то коли ти дивишся на ці прев'ю, ти вже можеш візуально їх, якби, знаєте, ну, візуалізувати їх у готовій роботі і вирішити для себе, це явно класна робота чи ні. Так, далі. Оце, до речі, отримала його вчора, надивилася відео у Люди Веснідл, вона його вишивала, у Каті Кросіч вона теж його вишивала. І так він мені щось сподобався, хоча він у мене був у віш-лісті. Це така ціла серія цих іловинських сюжетів.
Хоча мені оцей подобається на бумазі, тому я навіть і не знаю, як, що робити. Так, давайте я буду кудись їх убирати. Далі ось така парочка. Теж я б його вишивала цей на льні. Взагалі, от мабуть, всі сюжети, де дуже багато незашитого, я б вишивала на льні. Там, де повна зашивка, то ті роботи я б вишивала вже на бумазі. Ось така. Бачите, тут Treasures і чобіток. Це, мабуть, ще щось старе. Не знаю, продається він чи ні. Оце точно продається, бо я його хочу придбати. Це, таких не бачила. Ну, але, як я казала вже, що добре в Мілхілах, то їх можна, в принципі, вишити самостійно. Ну, я маю на увазі, якщо є можливість купити набір, якщо він не знятий з виробництва, є у вільному доступі, це одне. Якщо це щось старе, на eBay коштує купу грошей, ну, або його просто там нема, але ви знаєте, де можна завантажити схему, в такому випадку я вважаю, це не кримінал, тому що, ну, ті, хто, в принципі, перепродає ці старі набори, це ж, звісно, гроші йдуть не автору, не виробнику, а просто людині, яка цей наборчик свого часу десь там прикупила і передумала продавати. Тому в такому випадку платити великі гроші лише заради, не знаю, гуцика, в тому, що бісер і нитки – це не проблема їх купити. Ось такий. Побачила його вперше у Галінічної вишивальниці, вона його влітку розпочала. Я от би не звернула увагу, тому що в неї була вишита оця рамка, ну якась частинка. Боже, воно таке гарне. Знову ж прев'ю. От я не звертала увагу, що на ньому сидять оці птички, пташки. Дуже класні. Тут ось така ялинка, вона, до речі, така величезна. І знову от тут у нас старенькі набори. Дуже прикольний. Ну, це Новий рік і осінні сюжети. Це мої найулюбленіші. Також у мене є така серія, ну, вона не повна. Тут лише 4 набори будиночків. Я, до речі, якось, може, рік тому чи 2 роки тому мені попався просто на... В місті на маркетплейсі якась жінка продавала лот, і там було, ну, дуже багато цих мілхілів, таких звичайних, не рідкісних. І вона продавала щось чи по $5 за набір. І я купила, майже всі продала, залишила, ну, лише ті, що мені сподобались. І от вони досі в мене лежать. Вони мені, до речі, дуже подобаються, але чомусь я їх не вишиваю. Але і продати мені їх, ну, на даний момент жалко, бо вони мені подобаються. Будиночки... Вони ось такі ще. Needle Workshop. Це у нас Clock Shop. Це General Store. І в мене десь був ще четвертий, але, мабуть, зараз я подивлюсь, де він. А я не знаю, де він. Може, в мене їх 3? Ну, мабуть, 3. Я чомусь думала, що 4. Ну, ладно. Може, просто я дуже часто передивляю свої запаси, якщо щось мені вже не дуже подобається, я намагаюся його одразу продати і забути. Тому що в мене багато наборів, не тільки Мілхіл. Я думаю, ті, хто дивиться мій канал, знають, що там просто, ну, дурдом, одним словом. Тому я намагаюся, звісно, залишати ті, які мені дуже-дуже подобаються. Цей, до речі, дуже класний і... Я його, до речі, хочу теж вишити, але от він повної зашивки, бачите, тут лише оці тільки по краям не зашита частина. Я б його вишивала на, мабуть, на цьому папері, бо він такого гарного кольору. Дивіться, які ниточки. Просто, ну, не знаю, я його періодично його вишиваю, але якось не дуже часто. Не знаю, для мене це, от, мабуть, самий цікавий на даний момент набір. Я його дуже-дуже хочу вишити. Також у мене є ось такий чаклун. Теж подобається. До речі, тут гарний гуцик. Я переживала, що буде якийсь, як завжди, знаєте, стрьомний. Але тут такий охайний, дуже яскравий. Теж щось в мене він лежить. І я теж його буду вишивати на папері, бо тут майже все зашивається. Тобто потім його в рамку вставив і забув. Можна їх міняти такі от на картонках цих. Легко, дуже легко їх
оформлювати. Далі. Далі у мене є декілька таких старих наборчиків з банерами. Зараз я покажу всі, щоб по порядку вам показати. Це перший, це Санта. Тут дуже так цікаво він виглядає, але, думаю, цікавіша частина – це ось ця тканина, бачите, з таким орнаментом. Тут також, ну, як в старих наборчиках, два трежерси. До речі, класна серія. Ну, у мене таких нема. Оце, мабуть, гарний Woodland Angel і Christmas кардинали теж гарні. Ось такий. І бачите, зайчик, мабуть, фрузілками вишивається. Ну, я буду вишивати, звісно, на такій тканині набору, бо вона крута. В мене, до речі, є такий цікавий белпл, може він підійде під цей сюжет. Подивимося, коли вишию. Потім ще один, це ось такий сніговичок. Тут також повинно бути два трежерси. Такий самий це у нас. Да, така сама стрічка. Ну, ось такі будуть маленькі парні сюжети новорічні. І останній банер, який є, ось такий. Я його, до речі, планувала вишивати цієї осені, але от, ну, все, мені вже у нас, що, листопад, я якось вже хочу Новий рік вишивати, тому у мене, як завжди, ці плани. А тут навіть три, бачите, штучки, і теж цікава така тканина. Ось це вся така серія, в мене із осінньої серії тільки така відьма, але я його обов'язково вишив, вона мені, ну, дуже подобається. Тому ось такі три набори. Далі ось такі сова, дуже мені подобаються, вони такі яскраві. Тут, мені здається, гудзик ще повинен сидітися у темряві. Багато ниточок, теж я їх буду вишивати на папері, не хочу їх вишивати на тканині. Продовжуємо. Ось, до речі, ці такі нові набори, мені чим подобаються. Дуже багато таких сюжетів яскравих, дуже детально пророблених. Ось цей трак, я б його оформила от в таку рамку до тих моїх хеллоуінських сюжетів світло, але в мене, ну, може, з'явиться ще. Я б докупила, я б не оформлювала її в таку темну. Його багато хто вишивав, дуже яскравий, просто неймовірний сюжет. Також я б його вишивала на папері. Так, куча вже велика, зараз я трошки приберу. Далі, от, оце сюжет, який чекаю на ту фіолетову рамку. Я не знаю, чого так довго. Він мені досі неймовірно подобається, але в мене є сага, я знайшла. Тут так, немало хрестиків, і, мабуть, я коли вишивала ось цей, то, звісно, по роботі на цей сюжет треба взагалі там три вечори, а цей можна вишивати десь тиждень, а то і більше, тому що ці роботи, вони повна зашивка, багато тут всього, і бекстіч, і бачите, такі всякі бісерні елементи, але я його обов'язково вишив. Не знаю, от цей набір, він лежить, він мені взагалі ні каплі не розподобався, чи, якщо можна так сказати, розподобався, ну, ладно, подобається дуже досі. Відьма, от, буде вишитий. Так, у нас вже залишилось не так багато, я намагаюся швиденько вам все показувати. Ось такий ще набірчик, це старенький-старенький сюжет, тут, бачите, два таких милих гудзика. І от я бачила, до речі, у люти весні, де вона вишивала ведмедика, там така сама оця рамка. У мене ведмедика нема, хоча якось його бачила у продажу, але щось він мені не сподобався. Оце подивилася у люди і знаю, що він мені тепер теж потрібен. Ну, я думаю, я його, якщо що, то вишию підбором, мабуть, бісер там буде половина такого самого, як в цьому сюжеті, тому що вони начебто парні. Я не знаю, тут не видно, мабуть, взагалі якийсь 95-й рік. Тут нема, знаєте, у цієї панельки з сюжетами. Але мені здається, це із тієї серії. Гарненький. Далі ще один з таких нещодавних придбань. Це є сюжет із серії Стікс. Такі дивні роботи. Це на льні. Бачите, льон
Це парний сюжет з сонцем, але я його поки що не знаю, купляти чи ні, але ось цей, мені здається, буде дуже класний. Такий він чудовий. Теж його хочу вишити, не знаю, подобається мені цей місяць. Наступні два набори, я думаю, всі бачили, всі знають, у мене вони будуть вишити на дерев'яшках. Заказувала дерев'яшки у Уляни. Уля, тобі привіт. Затишні хрестики. Я думаю, дівчата всі знають Уляну. Вона дизайнер своїх схем, а також вона може допомогти, якщо вам потрібно десь замовити дерев'яшки. Тому що це, мені взагалі подобається вся ця серія, але я вирішила от вишити ці два. Вони такі немаленькі, вони будуть прикрашати мій новорічний комод. І поки що я інших сант або сніговичків не купляла. Тому оце на план у мене теж на цю зимку хоча б одного вишити. Так, давайте далі. Так, залишилось тут взагалі майже нічого. Це ось така серія семплерів. Це теж дуже старі сюжети, вони 97-го року. Це набори, куди входить Вольон, іноді вони були на Аїді, але все інше буде таке саме, тому якщо є такі набори з Аїдою, можна спокійно брати і замінювати на льон. Тобто, ну, звісно, на льні цей сюжет набагато яскравіший. Також я бачила, як їх вишивають і оформлюють у роли. В інстаграм профайл, мені здається, чи кореянка, чи китаянка вишивала їх. Ну, я зараз, звісно, вам так не скажу. Але от у неї ці, я звернула увагу, мохіли оформлені у роли. Дуже круто виглядає, тому от я думаю, що мені з ними робити, вишивати їх у роли чи вишивати їх у такі панельки. Бо мені подобається як панелька також. Тут таке гарне, бачите, серце. Потім ось такий сніговик, ну тут нічого не видно, просто не дали прев'ю. Цей набір був відкритий, але там цей сніговичок. Не знаю, як вам показати. Оно він, бачите? Він є. І вишита вона була реально дуже класна. Ну, може, треба взяти не чисто білий льон, а взяти якийсь платином чи щось таке, щоб ці всі елементи вони були краще видні. Ну, подивимось, коли буду вишивати. Також із цієї серії ось такий. Оце дуже гарний янгол. Подивіться лише на нього. Стіркою у лобі. От. Також, от мені чомусь ці сюжети, вони начебто були непоганими ролами. Ну, не знаю. Напишіть, що ви думаєте. І ось такий ще у нас сніговичок. Теж такий. Ну, це вже рол, звісно, не підійде, це така маленька, наче картина. Але їх можна, з іншого боку, можна вишити, от, наприклад, оці сюжети на одній тканинці. Ну, ці, мабуть, ні. Ну, якось я маю на увазі скомпонувати. Треба буде подумати, тому що тут так само схожі цвіта, і льон, наче, такий самий. Ну, це я теж буду вже думати, коли до цього дійдуть руки. І останній наборчик. Це ось такий весняний семплерок. Тут дуже багато, бачите, всього. Оцих трежерсів. Ну, на жаль, зараз Мейхіл дуже економно кладе ці всі штучки. А іноді і нема таких пришивних елементів. Але, мені здається, цей сюжет є у Мейхілівській книзі. Ну, я не можу помилятися, але от я його вишила таку маленьку картинку, мені здається, він виглядає дуже класно. Ниточок небагато, тому що тут майже все це бісер. До речі, зверніть увагу, як лежить оцей блакитний бісер. Таке відчуття, що його якось на бік чи що. А, ні, то мені вже через камеру не звертайте увагу. Це 50 хвилин розмовляти, в мене вже не працює голова. Оцей метелик, сердечки, дуже гарні, не знаю, подобається. Теж його хочу вишити. Ну, на цьому було все. Сподіваюся, нічого не забула. Тому що
наборчики ці, вони, знаєте, не дуже дорогі, купляються легко. І так от я думала, в мене там може зовсім трошки, а потім як почала збирати по всім цим своїм коробкам, бачу, що в мене мелхіла вже так, ну, не то, що дуже багато, якщо взяти, наприклад, вишивати там постійно один мелхіл, то, звісно, це все можна вишити там за рік, а то і менше. Тому що вони вишиваються швидко, а особливо такі старі роботи, де неповна зашивка, як от останній мій фініш, то взагалі там роботи на пару вечорів. От, ну, то таке, ладно. Буду завершувати це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, що тут у мене такий, звісно, колекція вишитих робіт невеличка, але такий вийшов начебто мікс. Пишіть, що вам сподобалося, як ви відноситесь до мелхілу, чи вишивали, чи не вишивали. Якщо вдруг ви не вишивали, але вам дуже хотілося б спробувати, от оберіть сюжет, який вам подобається більш за все, і вишите його. Я вам гарантую на 100%, що ви будете в захваті від готової роботи, від результату, тому що реально результат, він набагато кращий, ніж оці всі прев'ю. Прев'ю тут взагалі, ну, це навіть... От Dimensions, да, ми, звісно, завжди кажемо, що прев'ю не то. А тут, із-за того, що тут бісер і робота така начебто об'ємна, вона начебто переливається. Ну, я не знаю, як пояснити, ну, якщо ті, хто вишиває мелхіл, я думаю, зрозуміло, що я маю на увазі, але якщо ви сумніваєтеся або не впевнені, що може якесь таке фото невдале на наборі, от, не дивіться на те фото, просто візьміть, вишийте, і ви будете в захваті, я вам це просто гарантую. От, ну, на цьому все. Дуже вам дякую за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, тому що треба, щоб наш україномовний YouTube, він розвивався. Дуже багато зараз каналів нових дівчата знімають. Тому я дуже рада, що ми це все вишивальне, наше вишивальне військо, вони, знаєте, не тільки гроші збирає у благодійних лотереях, а також і все більше і більше щодня мені нових, знаєте, рекомендацій на Ютубі з новими каналами. Це дуже класно. От, тому давайте продовжувати в тому дусі. А так, бажаю всім всього самого-самого найкращого, скорішої перемоги. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Все буде. І до нових зустрічей. Бувайте!